хотів би звернутися до членів і уряду, і нашої парламентської коаліції. Буде, звичайно, осіннє загострення, воно завжди відбувається, в особливості, коли восени ще призначаються вибори до місцевих органів влади. От, і це політичне загострення не лікується медичними речами, тому тут, Сандро, ви нам не у поміч. Але для того, щоб це загострення не мало негативних наслідків для країни, дуже важливо, щоб всі політичні сили, які входять до коаліції, вже зараз прийняли рішення про формат походу на місцеві вибори. За інших обставин це буде війна всіх з усіма. Тому моя пропозиція до президента і до блоку Петра Порошенка, від прем'єр-міністра і від Народного фронту, ми, як дві найбільші фракції в парламенті, повинні визначити єдину систему і підхід щодо участі в виборчій кампанії до місцевих органів влади. І пропоную, щоб політичні сили, в тому числі і інші політичні сили, учасники коаліції, вже зараз розпочали консультації по тому, яким чином ми йдемо на вибори, кого висуваємо. Швидко необхідно прийняти новий закон про відкриті списки і забезпечити прозорість і демократичність виборів з одного боку, а з іншого боку забезпечити можливість працювати для парламента, уряду і країни, щоб не побігли в цей жахливий популізм і в війну демократичного табору самим з собою. Власне кажучи, це ті завдання, які стоять перед урядом протягом 3 місяців. Я поставлю на колегії перед кожним міністерством виконання тих планів, які необхідні по реформуванню кожного міністерства. Це завдання виконавчої влади, політичне завдання. Це пройти виборчу кампанію, пройти цю виборчу кампанію єдиною демократичною командою, отримати підтримку людей, а потім виконати свої зобов'язання перед людьми на місцях. В тому числі необхідно усвідомити, що муніципальна кампанія, тобто вибори до місцевих органів влади, повинні бути пов'язані безпосередньо з процесом децентралізації. І нові, новообрані органи місцевої влади повинні отримати нові повноваження. Ми передали вже частину фінансових повноважень, і саме тому на рахунках місцевих бюджетів плюс 35%. Окрім бюджетної, тобто економічної децентралізації, вважаю, що треба і проводити далі політичну децентралізацію. І в рамках цього парламент зобов'язаний прийняти нову конституцію країни. І така конституція країни повинна бути, звичайно, акцептована народом України, тобто люди повинні сказати своє «так» такій конституції. І така конституція повинна передбачати, щоб з цих кабінетів, з цих пагорбів в місті Києві позабирати частину повноважень і влади і віддати вниз на місця. Віддати вниз на місця для того, щоб країна краще розвивалася. Тому що централізація влади ні до чого доброго ніколи не приводила. В тому числі у нас вже є приклад, коли Янукович хотів централізувати владу через незаконні зміни до Конституції. І вже немає ні Януковича, ні тої Конституції, яку він хотів закріпити фактично за собою, тільки прізвище забув своє записати.